Інна Мінноханова пригадує той день, коли дізналася, що їх питання таки підтримали на земельній комісії. Каже, була найщасливішою людиною. Думала, нарешті скресла крига поневірянь по місцевих владних інстанціях. Розповідає, як обирали ділянку. Керуючись статтєю 118-121 Земельного кодексу України, мій чоловік подав графічні матеріали бажаної земельної ділянки. 31.08.2021 року земельної комісії було проголосовано так. Проте радість була недовгою. За процедурою потрібно, щоб тепер це питання ухвалили на сесії міськради. Тож Інна вирішила прийти на прийом до Ірпінського міського голови Олександра Маркушина. Але замість нього дружину атовця зустрів заступник. Той зателефонував членам комісії, а згодом відправив знов оббивати пороги чиновників. Далі почалися чергові розчарування. За телефонною розмовою в земельну комісію Ірпінської міської ради було повідомлено, що там якась прикра ситуація. А прикра ситуація мене направили до Віталія Анатолійовича. Це представник і робітник, я так розумію, земельної комісії, який повідомив, що там якесь тілюще джерело, відкіля напиваються, і Київська область, і з Києва їдуть. Там ділянки будь не може. Кажіть, будь ласка, а це джерело, воно якесь запатентоване, чи хтось там... Це просто джерело, воно там 100 років це джерело б'є, розумієте? Відтак атовець Сергій Мінноханов вирушив на земельну ділянку. Проте ані цілющого джерела, ані будь-якої іншої води не виявив. От земельна ділянка, яку ми хочемо взяти. По кадастровому номеру. І каже, що тут десь є роднік б'є. Я вже тут охожу, ніякого родника не бачу. Згодом чиновник міськради погоджується особисто поїхати на ділянку та продемонструвати таємниче джерело. Втім, коли бачить знімальну групу, своє рішення змінює. Ця земельна ділянка, вона взагалі не запроєктована в генеральному плані, її немає. Тобто відводити її як будівництво, її не можна, навіть якби там не було джерела. Але її навіть не можна туди запроєктувати і внести, тому що там є джерело. Якщо ви хочете на камеру, то займайтесь на камеру, тому що побачите. Далі ірпінський посадовець взагалі накиває п'ятами від незручних запитань. Давайте поїдемо разом з поглядом, і ви покажете на камеру. Давайте це фіксуємо. Пане, будь ласка, це тільки навіщо ви так робите? У нас ситуація, я вас прошу, навіщо ви брехливо обліхуєте все, щоб депутати не голосували за? Я вас прошу, пане, будь ласка, зверніться, я до вас обращаю. Депутат Ірпінської міської ради Тарас В'язовченко особисто був присутнім на земельній комісії. Каже, про наявність джерела на земельній ділянці взагалі не йшлося. Про це жодної мови від доповідача, працівника нашого земельного відділу нічого не було сказано, жодних заборон на виділення цієї ділянки не було. Межі були зроблені, це і земельний порядок нам підтвердив. В чому виникає конфлікт, в чому виникає працівник Ірпінського міської ради, от відділу землі, що йому не подобається те, що вирішили депутати, як він може це заперечувати, я навіть не уявляю, законом це не передбачено. Чи отримає нарешті захисник України свою ділянку, стане зрозуміло вже наприкінці вересня. Саме тоді має відбутися чергова сесія Ірпінської міської ради. Юлія Власенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд».